Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі «Кольорові сни». У студії ведучі Людмила Іванівна та я, дівчинка Гоголенка. Малята, сьогодні ми продовжимо вам читати казочки про вічливі слова. Їх автор Геннадій Меламед. А називається казочка «Дякую». Отож, малята, задумливий вовчик у лісі гуляв і вголос мрійливо собі промовляв. Так хочу собі іграшкову машинку, катав би я плюшевих тигра і свинку, чи в кузов піску я б насипав багато, і потім із нього став дім будувати. Отак до узлісся, малята, дійшло вовченятко. Аж глянь, там юрбою зійшлися звірятка. Зайчатко, борсук, їжачок, оленятко, ведмедики, білочка і лисенятко. Усі обступили захоплено фею. Малюк-борсучук вів розмову із нею. Тростинкою легко тут фея змахнула і вмить вертоліт борсучку простягнула. А їй борсучок «Дякую!» тихо сказав, взяв іграшку і біля зайчика став. «Хочу і я гарну іграшку мати!» голосно вигукнув вовчик звіряткам. Кинувсь до феї, всіх розтовхав, «Дай вантажівку мені!» – закричав. Фея кивнула, і за хвилину вовчик тримав вантажівку-машину. Слова у відповідь малята він не сказав. Вишкірів зубки і в хащу помчав. Лиш між деревами він опинився, раптом машинка щезла кудись. «Все це брехня!» – став наш вовчик кричати, ніжками тупати, слізки втирати. Лагідно фея йому відказала, «Я дуже чесно тобі чаклувала. Якби ти «дякую», – вовче сказав, то подарунок тоді б не пропав. Вовчик наш малята знітився, перепросив, сумно сказав, «Я машинку хотів!» З рук чарівниці машинку він взяв. «Дякую!» феї аж тричі сказав. Фея всміхатися радісно стала, потім тихенько вона проспівала. «Дякую, друзі, кажіть ви усім, малята, сила чарівна є в слові оцім». Яка гарна казочка! Оленко, я гадаю, що після такої казочки ти хочеш мати якийсь подарунок, правда ж? Проси, що ти хочеш? Зробіть мені, будь ласка, чарівну вазу, яка буде наповнюватись цукерками. Гаразд, Оленко. Малята, підготуйте на завтра паперовий квадрат. Можна двосторонній, щоб ваза в нас справді була чарівною. Ми з вами зробимо чарівну вазу, яка наповниться цукерками. І домашнє завдання, яку ми сьогодні, Оленко, на початку читали нашої передачі «Малятам казочку». А казочка наша називається «Дякую». Малята, намалюйте нам фрагмент із цієї казочки, той, який вам сподобався найбільше. І, звичайно, свій малюнок малюйте фарбами або хоча фломастерами, щоб його було дуже добре видно на екрані. І ще, малята, не забудьте підписувати свої малюнки із зворотнього боку, вказуючи прізвище, ім'я і фрагмент, із якої казочки він намальований.
Свої листи, малята, надсилайте як на поштову, так і електронні адреси, які вказані в кінці нашої передачі. Переможець що дістане, Оленко? А переможець отримає призики-сюрпризики від нашої передачі. Це іграшки, книжечки. І в додачу ви отримаєте ще ось таку гарну книжкову закладку із атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, наші ефірні передачі ви можете переглядати в інтернеті на сайті tisa1.tv. Партнери нашої передачі – це видавництво Олександри Гаркуші та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів! На добраніч, малята!